Миколаївський художній академічний російський драматичний театр продовжує працювати у звичному режимі. Там вакциновано 100% працівників. Це дозволяє закладу працювати у червоній карантинній зоні. Ними було надано відповідні сертифікати або інша документація, яка потрібна бути. Вистави наші будуть відбуватися відповідно до затвердженого графіку і до репертуарного плану на жовтень місяць. Відносно роботи КАС, то вони зараз переходять працювати в онлайн режим. Фізично вони будуть доступні за одну годину до початку тієї чи іншої вистави. Це дуже добре, що ми можемо проводити репетиції у театрі на сценічних площадках, тому що репетиції онлайн – це не те. Не маємо змоги мізансцени проходити, співіснувати з партнерами на сцені, тому що онлайн – це не живе спілкування. За словами керівника літературно-драматургічної частини Сергія Гололобова, не всі глядачі зможуть відвідати вистави. Наші адміністратори будуть запитувати у кожного відвідувача наявність відповідного документу або ПЦР-тесту, або сертифікату, або іншої довідки про антитіла, або протипоказання ВККК-комісії. Готуються до відкриття 95-го ювілейного театрального сезону Миколаївський національний академічний український театр драми та музичної комедії. На сцені триває репетиція. Наразі вакцинований. Ми почали цю роботу з червня. Тому якраз до жовтня всі ці питання вдалося вирішити 100%, і зараз всі вакциновані і всі готові приймати глядачів. За словами керівника літературно-драматургічної частини Богдана Головченка, каса працюватиме як і онлайн, так і офлайн. Практично з самого початку сезону, в принципі, планував, що, скоріш за все, робота буде обмежена якраз карантинними заходами, тому ми почали продавати квитки і на листопад, і вже зараз, і на грудень почали продавати квитки на півзали. Тобто у нас зали на 387 місць, от рахуйте, що половина залу ми маємо можливість займати. Нагадаємо, від сьогодні Миколаївська область перейшла до червоної зони. У регіоні впроваджено низку обмежень. Втім, вони не розповсюджуватимуться, якщо 100% співробітників та відвідувачів будуть повністю імунізовані та матимуть ковід-сертифікат. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.